Українські військові встановили контроль у більше ніж 60 населених пунктах Херсонщини. Про це розповів президент Володимир Зеленський. А у них та в обласному центрі поліція вже почала стабілізаційні заходи. Всюди на звільненій території дуже багато роботи у наших вибухотехніків. Вже вилучено майже 2000 вибухонебезпечних предметів, мін, розтяжок, боєприпасів, які не розірвалися. Окупанти перед втечею з Херсону знищили всю критичну інфраструктуру. Зв'язок, постачання води, тепла, електрики. У рашистів всюди однакова мета – максимальне знущання з людей.